Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і голова об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Чарльз Браун провели чергову телефонну розмову. Перемовини стосувалися поточної ситуації на фронті в Україні, дій українських захисників щодо оборони та наступу. Про це Залужний офіційно повідомляв уже. Передусім детально ознайомив колегу із поточним станом справ оперативно обстановкою на фронті нашими кроками в обороні та наступі поінформував про активізацію дій противника на певних напрямках та його імовірні плани, розповів головнокомандувач ЗСУ. Також було обговорено нагальні потреби зсу в засобах ППО, артилерійських системах та снарядах. Йдеться в повідомленні. Залужний подякував за черговий пакет військової допомоги, про який США оголосили напередодні. Також співрозмовники обговорили підготовку українських військових і відновлення підрозділів. Генерал Браун висловив запевнення в підтримці України та Лідні співпраці в боротьбі з російською агресією зазначив залужний. В той же час телеграм-канал Офіс Нещурення пише наступне: згідно закритої частини розмови із союзниками, залужному готують борт з країни на термінові перемовини без політиків, на які генерал погодився. У Варшаві вже підірвали один із бортів залужного. Втім, це поки тримають в таємниці. Телеграм-канал зазначає, що мова буде йти більше про військові речі. Втім, і політичні аспекти обговорять зокрема ситуація, яка склалась на внутрішньому політичному базарі. Будуть жорсткі. Ультиматуми, які генерал повинен буде обговорити із президентом Зеленським, Україну чекають великі політичні зміни. 300 голосів генерала є. В той же час матеріали головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за економіста статтю Саймона Шустера про президента Володимира Зеленського у тайм не оминув увагою ніхто з Конгресу Сполучених Штатів. Про це у програмі «Укрінформа» «Вечірній стрім розповів дипломат посол України в США у 2015-2019 роках Валерій Чалий. У них так само. Само є джерела, які читають усі Times the Economist, WSJ, Newsweek, Foreign Policy. політики читають їх усі зранку. Помічники роблять моніторинг, подають конгресменам. Ці журнали не пройшли повз увагу нікого з конгресу, запевнив він. Коментуючи враження Вашингтона. Від матеріалів чали зауважив, що для них вони показують початок нового етапу війни проти України і позицію президента Зеленського, що для перемоги потрібні нові кроки. До речі, у Білому домі це сприйняли як конструктивну пропозицію генерала залужного на виділення до. Додаткових озброєнь, зазначив Чалий. Там сприймають так, що є проблема, і треба шукати рішення позиційній війні. І ось українські військові дають таку пропозицію: нові технологічні види озброєнь. Додав дипломат, як повідомлялося у виданні The Economist, вийшов матеріал головнокомандувача ЗСУ Залужного, в якому він зазначив, що Україна зупинила набагато сильнішого ворога однак, зараз війна переходить на новий етап. Згодом президент Володимир Зеленський наголосив, що ситуація на фронті не патова і підкреслив, що українці не мають права опускати руки. Крім того, Американський журнал Тайм опублікував матеріал про ситуацію в Україні і президента Зеленського. Автор матеріалу Саймон Шустер. Він розповідає про труднощі Зеленського в тому, щоб втримати увагу міжнародної спільноти до війни в Україні, особливо після загострення конфлікту в Ізраїлі. У тексті журналіст використовує прилюднені після вересневого візиту до США заяви президента України та деяких неназваних осіб із його оточення. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.